Ще з 2014 року ця жінка була активною волонтеркою. Вона організовувала благодійні проєкти для військовослужбовців. І ось доля закинула її до Польщі. Сьогодні маємо змогу поспілкуватися з нею ближче, тому що ось декілька днів випала можливість побути в Україні. Це Майя Норкіна, волонтерка і перукарка, стилістка. Так, можна сказати, що це взагалі зараз справа вашого життя, а волонтерство це було завжди з вами. Так, я розумію. Завжди Майя, дуже рада бачити. Доброго дня! Я думаю, що сьогодні ми можемо поспілкуватися. Тут у нас є декілька тем, так? Волонтерство – це перше, про що ми будемо говорити, а друге – це, мабуть, життя в Польщі, так? А третє – це як сприймають взагалі українців поляки, чи їм до вподоби те, що ми там, і те, що ми забираємо трохи їхнього бізнесу, і ще, можливо, інших різних справ, ось, на які вони могли би покладатися, а тепер через українців немає такої змоги, так? Майя, ну, як справи, як життя в Польщі? Я ще мама. І ще мама? Ну так, я ще звичайно, мама. Звичайно, двох хлопців. Хлопці військові. Так. І хлопці військові. Ось, тобто так. У нас такі декілька тем дуже болючих. Без них ніяк. І без них ми не можемо. Не можемо. Отож, живе життя зараз в Польщі. Так. Як взагалі справи? Як там у Польщі зараз приймають українців? І взагалі, чи українці там перший сорт? Ось так можна сказати. Ну, я хочу сказати, що коли я приїхала до Польщі, то мене сприймали так 6 років тому, так, дивились як українка, да, і дехто зі мною навіть не спілкувався, не хотів. Тому що українка? Тому що українка, відвертали від мене свою голову, да, очі там кудись. А потім пройшов час, і потім мені сказали, що мене так полюбили і Україну полюбили. Тобто зовсім по-інакшому вони побачили. То все залежить від нас, як ми доносимо до людей. Да? В них своя історія, в нас своя історія. Тому я вважаю, що польські люди дуже добре до нас відносяться. А, Маєчка, скільки вже ти там часу? 6 років. 6 років – це ще було до того, як ти вирішила на постійно туди переїхати? Ну, я переїхала не на постійно, я поїхала туди на місяць, так, на реабілітацію. На місяць? Да, я поїхала на місяць. І так вийшло, що мені там сподобалося, я там зосталась. Ну, так потрошечки, поволі, так і там. Ну, ти там теж волонтерка? Ось, коли приїздили українці, дуже багато було переселенців, які зупинялися і в тому місті, в тому числі, і в якому ти жила також. Угу. То як ви їх приймали? Ну, я хочу сказати, що коли я туди поїхала, то я тут займалася волонтерством, да? Тобто я допомагала мамам загиблих дітей, хто загинув на війні. Їздили ми на фронт, тобто хлопцям возили їду. Ну, тобто тут займалася тим, що так. могла. Ну, да? І в госпіталі стригла. І госпіталь. І ще був величезний проєкт, коли ти підтримувала жінок військовослужбовців. Так, робила їм там зачіски. Там, так. Ну, це мені не як... То, що я переїхала до Польщі, це не значить, що я кинула своє волонтерство. Так? То там є люди теж, які потребують допомоги. І потребують допомоги, як польські люди, як старші люди, діти. Да? Ну, для них якось волонтерство за безкоштовно це ну, не може бути. За все треба платити. А так я показала, що можна, є люди, які роблять дива і не беруть за це грошей. Угу. І поляки, можливо, і через це тебе теж полюбили? Так, я думаю, що так. Тому що коли я їхала сюди, і я як ходжу на дом сеньорів, це дом престарілих, і вони мене там чекають, коли я прийду, їм зроблю зачіски, там в мене на Фейсбуку там я показую то. Я показую не для того, що я така ладна, така файна, що я це роблю. Я показую, що кожна особа, кожна людина може щось зробити. І якщо вона не знає, куди звернутися, то вона може в мене запитати, кому допомогти. Пожалуйста, можу показати, де, як і що. Угу. Ну, то есть, так. Май, ну, двоє синів і обоє військовослужбовці. От твоє материнське серце, от як воно зараз у Польщі? Адже хлопці тут.
Моє материнське серце було якраз коли почали нас обстрілювати, бо війна в нас почала в 2014 році, да? А коли вже об'явили, що війна, то був мого брата день народження якраз той день. Ми один другого привітали. Мої хлопці почали, ну так, як у мами, то серце не на місці. Хотіла збиратися їхати, але мої діти сказали, що мама, ми тільки поховали тата. І хочемо, щоб ти жила, і хочемо бути спокійними. Тому я залишилася. А так би я не залишилася, я б сіла до поїзда і поїхала б до них. Бо я хотіла бути там, де мої діти. Має двоє синів і обоє військовослужбовці. Як твоє материнське серце витримує? Моє материнське серце воно витримує. Як мій молодший син сказав, що моя мама все витримає, коли підписав контракт у 17 років. Тому і старший син, і коли почалася війна, то, звісно, я хотіла їхати додому одразу, А мої діти, як ми тільки поховали тата, 3 місяці, як, да? І тут повномасштабні взриви, так, і у брата ще як день народження той день. Тому було зовсім не на місці моє серце. І коли я сказала, що буду їхати додому, то мої діти сказали: мама, треба, щоб ти була там, і ми будемо спокійні. Ми будемо як захищати наше, щоб ти приїхала додому і як, щоб не стріляли. Майя, ти приїхала сюди ненадовго. Чи вдалося побачитися з дітьми? Ну, я сюди їхала зробити несподіванку своїм дітям, бо моєму сину 33 роки. І так як я не змогла приїхати із-за того, що в мене не було карти побуту, чекала на папери, на документи. І хотіла зробити своєму сину старшому несподіванку вже на 33 роки. Ну, несподіванка була для мене, тому що коли я приїхала поїздом, то мій син вже мене зустрічав. Не дав мені зробити несподіванку. Тобто моя невістка за годину до прибуття поїзда сказала, що мама їде. І тоді було для мене це було таке зворушливо, бо мій син переніс операції на ногах. Я не була, коли його ранили. Тобто не була. І так от, звісно, було тяжко, зворушливо, бо мої діти ніколи не кажуть, що в них там плохо, в них все добре. Ну так, ну і в тебе так само. Ви характери маєте, мабуть, схожі. Через те розумієте, мама синів, а сини – маму. Так, я якби, як мені кажуть, така молода мама, що такі хлопці дорослі. Я кажу, я не знаю, чи вони діти, а вони кажуть, чи Яна, де наша мама? З приводу поляків, от як вони зараз ставляться до українців, адже подеколи ми чуємо, що є і булінг у школах, ми чуємо, що поляки не хочуть розуміти українців. Що є такі випадки, коли вони просто відмовляють через те, що ти українка чи українець. Чи часто тобі трапляються такі випадки? І що ти можеш сказати? Чия то провина? То їхня чи наша все ж? Я хочу сказати, що буває по-різному. Є, як і поляки, є такі люди, які ти йдеш, і вона бачить, що ти українка, і не хоче з тобою спілкуватися. А як це видно? Бачиш по її, як вона подивилась, що коли ти йдеш, в спину може щось сказати. Ну, то не треба звертати уваги, тому що і в нас, наші українці, теж є такі, що робиш їм зауваження, що так не можна робити. Я працюю з людьми, і я працюю з людьми 50 на 50. Тобто зараз вже з українцями більше, і з польськими з людьми. Я спілкуюсь з учителями, які поважають наших дітей. Вони відносяться до наших дітей якось так дуже, які гречні, які ладні, які ж такі вони розумні. Якось я не чула, щоб
якось так недобре відносились до наших дітей. Наоборот, вони так і вони кажуть, що вони наші діти, наші більше слухняні, якісь такі от дорослі діти. Угу. Ну, можливо, справді люди, які переїхали, дуже багато випробувань перенесли. І саме переселення, саме те, що вони біженці, те, що вони шукали прихисток, саме це, можливо, дало їм ось цю дорослість. Я хочу сказати, що наші діти, навіть не то, що вони, та, що вони перенесли, да? Вони бачать, як їхні мами, не зважаючи ні на що, вони такі, я бачу на наших жінок, для мене це, я восхищаюсь ними. Я йду, я вже бачу, то українка пішла, там українка пішла, то діти українські. Тобто, якось так вони приїжджають, вони не беруть гроші у панства, є такі, що не беруть. Вони йдуть, зразу працюють. Я бачу, як з дітьми ці дівчата, да, вони не можуть нікуди піти, бо в них і діти, і хочуть гроші заробити, і не хочуть від панства брати нічого. Тому, я не знаю, може мені так трапляється, що я бачу людей, які, що з польської сторони, що з української сторони, Бо я займалася людьми, як тільки почалась війна, і коли люди почали їхати, я пішла до мера міста і сказала, що я буду допомагати. І одразу ж якось так пішли на те, що мені так, що має треба зробити, то-то. І вони допомогли. Ви влаштували центр для переселенців? Чи яка то була магазин. Допомога? Був магазин допомога, бо поляки одразу почали збирати гроші, почали збирати там тушонку, ковдри, по-різному. Потім ми влаштовували їх на де вони будуть мешкати, жити. Угу. Хто приїжджав. І де можна було? Як брали до себе поляки? А вони не дуже люблять, щоб хтось чужий десь жив. Їм треба бути впевненими, що ця людина чесна, порядна і все інше. Я також хочу сказати, коли приїхала моя невістка молодша, то вона, прийшов мужчина, який каже, в мене є мешкання, і я готовий дати. Я говорю, добре, то моя невістка якраз їде, то добре, без всяких питань. І вона жила, скільки там, два чи три місяці. Ми ні за що не платили, тобто панство заплатило. Угу. Панство – це мається на увазі… Государство. Держава. Держава. Угу. Так, угу. Так. Держава заплатила. Так. І добре, коли вона виїжджала, бо вона військова, вона виїжджала, вона захищає нас, небо оберігає нас над Дніпром. Тому, коли вона виїжджала, і навіть зараз питають, як там дівчата, як вони там влаштувалися, думаю, як не хочуть же вони повернутися. Тобто поляки дуже привітно приймали українців. Привітно приймали українців. А ось зараз змінилася ситуація? Зараз щось вже інше є? Чи так само? Зараз в панстві є свої якісь нюанси. Да? Тут зараз в Польщі йдуть вибори. Угу. І тому кожен там, вони в своєму краю, і вони мають право сказати, чи їм подобається, чи не подобається. Да? Вони хочуть, щоб їм більше уваги було, а не нам, хто приїхали. Да? Є які, за нас переживають, є які... Для чого вони поприїжджали, да? Угу. Тобто їдьте назад з поворотом. От моя невістка була, їхала і теж приїхала сюди, з України. Тобто їжджай назад. Буває таке, я думаю, що рідко. Угу. Такі закиди в бік українців є. Тобто поляки не дуже стримуються. Трохи. Деякі поляки не дуже вони стримуються. Вони відкриті. Вони говорять те, що думають, так. Так. І це добре. Як тобі вдалося знайти з ними спільну мову? За рахунок чого? Бо я, коли приходять до мене, як?
За рахунок чого? За того, що я допомагаю їхнім мамам, татам, які в домі сеньорів, в домі престарілих, да? Дітям, в дом дитячий. Дом, там, де діти. Малютки, мабуть. Так. Там допомагають. Тобто вони це бачать, і вони зовсім по-інакшому до мене відносяться. Потім я почала допомагати нашим українцям. Тобто побачили, яка я патріотка України, тобто я за Україну. Я одразу повісила флаг України, повісила флаг Польщі. Вдома? Ні, за закладом. Повісила флаг Польщі, флаг України. От, я ходжу, єжелі я щось там роблю, то я ходжу в вишиванки, я собі, щоб одразу бачили, що я українка. І я не соромлюсь, я не боюся, бо я українка, бо я знаю, що я хочу. Якщо до мене прийшов клієнт, треба сидіти тихо, спокійно, бо я роблю свою працю. Якщо не хочеш, то до відзення, не буду робити. Угу. Да. Тобто мене і поважають за те, що я кажу так, як вони кажуть правду, я їм кажу правду. Правильно, правильно. Май, чи робили заходи ви там, в Польщі, ось в тому місті, де ти живеш? От скажи, що то за місто, і чи доводилося збирати кошти, наприклад, відправляти сюди, от через твоїх синів, можливо? Ось як з цим було? Я кошти не збирала, мені кошти приносили самі. Так як я там знаходжусь, моїм дітям допомагали тут ну, волонтери, та, тобто мої діти справлялися. Вони, як мої діти казали, нам тут допомагають. Роби там так, щоб нашим дітям було добре, ну там і інакшим, і іншим дітям. І там я допомагала дітям. Дітям, які приїхали з мамами, от, допомагала їм, якщо кошти приносили, то якщо хтось приходив і казав, що в нього нема коштів, то я віддавала ці кошти. Я навіть не так, хтось там просив одіялку, там, я більше допомагала там. А так, я там, для чого я поїхала туди, в Польщу? Тому що я розуміла, що тут, я вже так, для того, щоб допомагати, треба мати гроші. Якщо ти не маєш грошей, то ти не можеш займатися волонтерством. А я не можу без цього. Як я кажу, мене хлібом не корми, дай мені, щоб я комусь щось допомогла. І тому я поїхала туди, я зрозуміла, що я там заробила гроші, я можу переслати і на дитячий дім тут. От, якщо там треба щось комусь, там ще теж пересилаю гроші, ну то отак от потрохи і тут допомагаю, і там допомагаю. А так було так, що я стояла на центральній площі і стояла, робила косички. Плела косички і потім допомагали, то все висилали, там, сюди висилали теж військовим. Ну, то так. Нема такого, що я там комусь окремо висилаю. Кому потрібно, тому висилаю. Там збирали, там зібрали ми там ліки, вислала. Зібрали ми там одіялки, ковдри, там мета, теж вислала. Ну, так от потрохи поволі. Ну, ось так. А чи плануєш їхати в Польщу вже назавжди, Майя? Я не можу сказати, що я їду назавжди. Як і в Польщі кажуть, ти залишишся з нами, бо ти вже наша. Я кажу, я не можу бути ваша, бо я українка. І я не хочу брати як гражданство Польщі, тому що я українка. Я була українкою і буду, і залишаюся нею. І я хочу, як умирати, то я хочу тут бути. Я хочу на своїй землі, там, де моя мама похована, там, де мій чоловік похований і там, де мій тата. Тобто тут моя родина. Тут мої діти. І я не можу. Чужий край – це є чужий край. Він ніколи не стане своїм. Навіть якщо до тебе будуть відноситись добре, якщо тебе там, ну, подобається тобі там, да, все одно ти хочеш додому. Мать. Додому, до своїх. Будемо чекати. Майя Норкіна сьогодні була в нашій студії. Отака от природжена волонтерка, все своє життя в помічі для інших. І так дуже хочеться, щоб більше було в тебе сил, щоб ти могла все це отримувати так само, як ти віддаєш, щоб воно тобі поверталося от з більшою силою, ніж ти це даєш. Я хочу сказати одне, тобто, що те, що ми робимо, як тут військові мені сказали, Майя, твої молитви, те, що ти робиш, це захищає твоїх дітей. Я як вдячна Богові за те, що він оберігає моїх дітей. І те, що ми робимо, те, що такі добрі, то воно не приходить так.
Тобто десь щось я зрозуміла, що моїх дітей вже не раз врятувала від смерті. Я дякую Богу. Тобто треба молитись і треба вірити в своїх дітей, в своїх військових, а от і в себе, в свої сили. І як думати те, що ми мислимо. Якщо ми будемо мислити добре, то буде добре. Так і буде. Майя Норкіна сьогодні була в нашій студії. Дякуємо тобі. Дякую. Щоб все було добре, щоб в тебе було сили, здоров'я побільше. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.